Зорка на четвертій приступці таблиці знаходиться після 24 матчів на рахунку команди 46 залікових балів. Ну і відповідно на 2 відстає Дніпро, тому самі ви розумієте, що сьогодні буде, звісно ж, цікаво. На Юлія Денисенко, менавіта та зустріча скончилася у Юлія Денисенко, подача від углового від Мірошниченки, удар Валенціанова, ну і м'яч врешті-решт забирає у Луки Ганну. Згоді, навіть хочеться, як таких моментів було в нашій війні, як мага болі, і футбол був більш змістовним. Удар у браму Іхученка забиває головою на 13-й хвилині, робить снік 0-1. Ну, ви глядите, це 26-й гол у болі Іхученка, ну і ось накеровується на своєю. Кидває м'яч з аута. Знову бачимо помилка Денисенка, можна бить удар і на місце Вікторія Крилова. Ну то заузіє за команду Соболєва. Удар, але м'яч летить вище. Ну, так можна. При 2-0-4 забила 3 м'ячі. Ось такий епізод. Ну а зараз Бінкевич стрикає закид у штрафную. Бінкевич. Бінкевич! І враховує свою команду. Ганна Злобіна. Видатний був. Хайсець прийняв. Мінськ. Ось така програма. Це удар Д'яни Бінкевич. М'яч у попередженні трапляє, вилітає за межу поля. Ну, але знову-таки м'яч трапляє на Капустіна. І це може бути безпечно. Артішевська і робоча лівая. Незручно біць удар у браму від Денисенки. І врятовує свою команду Вікторія Крилова. Куйко дає перший свісток у другій полові. Дасть лари обидва молоді хлопці. Крыху старейший Сергей Русецкий, ну и у футболе он на довольно высоким узровне выступал, ну и вельми хутка зорко забивая у отказ. Бачите вы, уже у нас тут табло не запустили, я так мерку, что хвилине нас, а может быть и по процессу меньше не в Беларуси. Денисенко, Гученко удар, ну и справляется Виктор Крыло, так такая забороненная зараз левого хава выконывая. Кристина Киянка, імкнеться її на перерез Сідникова, Киянка, Калявонкова, Киянка, ну і що, і 2-1, от так, ми не зауважали увесь перший тайм Кристину Киянку, а вона своє гучне слово каже уже ось на початку. Проходить на Манюкову, робить подачу, перше на мячі Нижегородова, удар вище, б'є Поліна Єржиц, так? Ну, вранці, звісно, Гученко буде міняти ось такої, у такої ситуації. Михайло Соболєв, ось тут яка помилка, Ганна Денисенко, виход сам насом. Ну і як же не забиває, який був зараз момент, яким уязвимим був центр оборони. Ну, не благо. До некого маю симпатии, ну просто треба зараз было забивать Любові Гученці. 2-1 перемога зорки БДУ, ну и скажем, что на 13-й хвилине забила Любов Гученко, открыла она лику матча, и уже в другом тайме, у самом его початку, Ліана Мірошниченка на 47-й хвилине, Кристина Киянка на 50-й забили мячевой отказ, ну и все у нас так и закончилося. Для вас працював Андрій Лєня. Будьте здорові, бережіть себе.